Відверто кажучи, в Україні Міжнародний день молоді відзначається не так вже й широко. Про його існування знають небагато людей. А от про те, яка у нас зараз молодь, пересічні городяни говорили багато. Отлічна молодіж у нас. Ви уверены? Абсолютно. Я вот сталкиваюсь с молодежью, которой бы хотелось чего-то лучшего видеть, потому что вот есть вот неблагополучные семьи, молодые мамы, ну хотя здесь не знаю, чье упущение, то ли государство, то ли именно на местном уровне самих жителей, которые вот доводятся до такого состояния семьи, они никак не реагируют. Хорошая молодежь, только ей нечем заняться. Вот так я считаю. А чье это упущение? Я считаю, что все идет сверха. Мы не боимся ни работы, ничего, но я считаю, что у нас такая жизнь стала благодаря им. Если сравнивать с раньше, то, конечно, испортилось. Но если выход только один – напиться и отмечать так. Водночас сьогоднішня дата – ще один привід нагадати всім про те, що молодь – це наше майбутнє. За нею – розвиток та становлення держави. Нагадати про проблеми молодих людей. Одна з них – це працевлаштування. Адже минулі ті часи, коли кожного випускника вишу, технікуму або професійного училища влаштовували на роботу в обов'язковому порядку. Наталія Растарасова закінчила Красноармійське педагогічне училище. Поки що роботу за спеціальністю не знайшла, тому прийшла до центру зайнятості. Ну, какую-нибудь, может быть, профессию другую, которая была более востребована. То есть работы по твоей специальности нет? Нет. Її подруга Тетяна Гладченко теж вирішила прийти до центру. На відміну від Наталії, у неї взагалі немає ніякої освіти. Сподівається, справу до душі знайде. Училась я в 80-м училище, я его не закончила. То есть, ну, и хочу обрести себе какую-нибудь профессию дальше, то есть пойти учиться, то есть, чтобы нормально все было. Директор центру зайнятості Микола Толмачов стверджує, порівняно з попередніми роками, кількість молодих безробітних людей, які стоять на обліку, зменшується. Вот 302 безработных до 35 лет было на первое. На сегодняшний день у нас стоит на учете 220 человек. То есть тенденция идет к уменьшению. Сейчас вот учебное заведение, выпускники будут. На сегодняшний день еще у нас выпускников на учете нету. Керівник запевняє, якщо є бажання, роботу знайти можна. Адже центр навчає близько 100 спеціальностям. А ще зазначив, все рідше молоді люди влаштовуються на робочі спеціальності. Не слід забувати і про дозвілля. Для того, щоб проводити час разом та за інтересами, молоді люди часто об'єднуються в клуби та організації. У Красноармійську офіційно зареєстровано 50 громадських молодіжних організацій. Але по-справжньому працюють тільки п'ята частина з них. Активно работают на данный момент 11 организаций, которые имеют разные направления. Это как и патриотические организации, скаутские движения, туристические, спортивные. В цілому ж слід зазначити, сьогоднішнє свято молоді в Красноармійську залишилося лише на папері. Жодних заходів для молодих людей в місті не проводилось. Бо Міжнародний день молоді – не офіційне і не державне свято. Поки що.